Розпочнімо, власне, з цієї підводки, яку я зробив, пане Миколо, про підготовку до зимового періоду і про готовність України протистояти росіянам. От ви знаєте, я сьогодні спостерігав ось цю новину про витоки і розгерметизацію в Лубнах Полтавської області газопроводу. В мене закралася підозра, чи це була не якісь такі спроби диверсійні. От вам, як професійному розвіднику, як здається ця історія із Лубнами, та й загалом про те, що будуть чудити, даруйте, росіяни з наближенням холодного періоду? Росіяни вже давно готуються до проведення відповідно різнопланових комплексних заходів щодо нашої інфраструктури в цілому, і зокрема енергетичної. Тому в даний момент вони передбачають удари по стратегічним об'єктам, наприклад, це по великим теплоелектростанціям, відповідно ГЕСам, десь загроза буде навіть і атомні електростанції, будуть імітувати або удари, або диверсійні операції. Це зрозуміло, трансформатори станції, пункти десь зберігання нафти, газу, солярки, бензину. От це все якраз буде одним із актів якраз проведення диверсійних операцій, нанесення ракетних ударів, удари дронами, тобто вони підходять зараз комплексно. Тому зараз іде активна розвідка. Те, що вони вже мають інформацію про стратегічні енергетичні об'єкти з періоду Союзу, після Союзу. Чому? Тому що фактично вся карта енергетичних наших об'єктів знаходиться в Російській Федерації. Те, навіть яке було виготовлено або зроблено якраз системи за 30 років незалежності, фактично було не тільки розвідано, а мали і впливи конкретно російських олігархів. Ну, ми говоримо хто? Наприклад, Бабаков, от який мав величезний електричний об'єкт, він знає всю розкладку, знає слабкі місця, знає, по чому ударити, де ці центри знаходяться. Точно так же інші олігархи, які контролював практично сегменти енергетики по всій нашій державі. В Криму повністю, а в інших місцях, починаючи від Львівщини, Рівненщини, вже говорю, не говорячи вже про Донеччину, Луганщину, Крим. Це якраз ті об'єкти, які сьогодні будуть під форматом майбутніх нанесення ударів і якраз пошкоджень. З рахунок того, що ми маємо вже систему захисту, наприклад, це ну, якщо ми стратегічно біля Києва, Київ, це Петріоти, наприклад, сам ті, які збивають любі ракети, включаючи і кінжали, відповідно, і Х-22, якщо ми говоримо про такі потужні якраз ракетні комплекси або гіпер, як вони говорять, ракети. От, а інші об'єкти, це зрозуміло, треба прикривачі бути. Вони зараз вивчають, наскільки ми то розмістили Аріси, наприклад, Насамси або інші системи, які можуть збивати безпілотники, які можуть збивати ракети балістичного типу, або не збивати в даній ситуації, як вони ми прикрили. Ну, умовно, є такі ідея, частина об'єктів підкрита якраз потужними бетонними, наприклад, блоками. Зрозуміло, що для цього, щоб їх пробити, треба не якийсь шахет, а відповідна ракета. Тому на цей напрямок вже готується відповідно комплекс ракет. Бачимо, що ракет небагато використовується. Тільки один десь був такий потужний удар за 43 балістичних ракети і криватих, які використовували одночасно. Зараз йде накопичення. Навіть по виробництву ми бачимо десь 120 штук роблять щомісячно. Всі вони не пускають. Зрозуміло, що це один запас. Другий запас, це зрозуміло, це шахети і інші літальні апарати, включаючи авіацію, керовані бомби. Третя складова – це диверсійна операція, про які ми оце тільки що говоримо. Це проведення на конкретних об'єктах і закладки мін, вибухових пристроїв, проведення відповідно десь концентрованих комплексів атак. З одного боку диверсія проводиться, відволікаються сили засоби, і тут же наноситься удар ракетами. Тобто різні комбінації, Росія вже також освоїла модель протидії якраз їх і балістичними ракетами, і шахедами, і зрозуміло, тепер диверсанти будуть діяти вже на прифронтових в основному районах. Глибоко проникати дуже тяжко, а саме головне, відходи дуже складні, тому що ми контролюємо дуже щільно зараз всі пересування, всі, так сказати, електронні переговори або зв'язок, тому розвід оці групи або тими ж диверсійні групи складно засилати в глибокий тил. А от при фронтовій зоні, да, вони зайшли, провели операцію і вийшли, або не вийшли, зрозуміло, що їх знищують, тобто жертвують будь і сим. От, але знаючи їх уже методи, знаючи, що вони вже мають всю карту нашої енергетичної структури, портової структури, систем керування якраз енергетикою або іншими об'єктами. Отут якраз треба задіяти всі моделі захисту як секторально по кожному об'єкту,
так і стратегічно по секторам ведення, можливо, нанесення ударів з боку Росії, а це відповідно комплексні протидії і патріотам, які беруть на 160 кілометрів по радіусам дій, і зрозуміло, це вже будуть і сам ті, які точно так же приблизно сектор мають, або інші насамси, які беруть, наприклад, 30-40 кілометрів. Тобто ми можемо, нарощуючи ресурси, отримуючи зараз після останніх Рамштайнів системи ППО, а це було визначено як пріоритет. І Остін про це заявив, і Байден під час зустрічі з Зеленським, що системи ППО будуть якраз поставлені всіх типів. Від стратегічних до тактичних, які потрібно захищати конкретний об'єкт, або конкретно наші військові структури на полі бою. Пане Миколо, а от наскільки ефективним буде така асиметрична відповідь, якщо говорити про повідомлення від українських журналістів, сьогодні посилаючись на джерела у Службі безпеки України, про те, що начебто саме служба організувала блекаут, який був у Курській області. 7 населених пунктів залишилися без світла внаслідок скидання з октокоптера вибухового пристрою на електропідстанцію у селі Снагость Курської області. І от джерела в СБУ підтверджують, що це саме служба, робота Служби безпеки України. Раніше про це всі мовчали, ніхто не говорив, ви що, ні-ні, не дай Боже, щоб говорити про роботу наших спецслужб на території Росії, а тут зараз уже ось така інформація зливається. По-перше, те, що я почав, наскільки така асиметричність подібних ударів і наших дій буде ефективною проти Російської Федерації внаслідок того, що ми тільки що говорили, їхньої роботи по наших енергетичних об'єктах. Ну, а друге, як ви оцінюєте загалом значення ось цих асиметричних ударів, тому що то такий удар від СБУ, то ГУР говорить про те, що диверсанти спалили одну вантажівку, чотири вантажівки, точніше, в Московській області, в Калузькій області паливозаправник і тому подібні. Вони начебто такі от, ну, незначні речі відбуваються. Наскільки вони з вашого боку, з погляду розвідника, є, ну, мають вагоме значення? Ось так, пане Микола, в першу чергу я чітко орієнтуюсь, і ми перед напрямки зараз різними каналами працюємо. Це зрозуміло нанесення ударів не тільки по таким об'єктам. Це вже я рахую як додатковий формат. Оці всі заправники, навіть окремі нафтобази і навіть енергетичні об'єкти на території, наприклад, тих або інших областей. Ми вже маємо три області, де ми наносимо начебто удари. Або, ну, ми не признаємо, але відповідно є результат. От. Але це не критично. І з іншого боку, це в деякій мірі, ну, ми говоримо, воно, да, дійсно обмежує можливості Збройних сил Росії, там в глибинці, підготовка, це не фронт, але і обмежує можливості росіян. Ну, в деякій мірі покажуть, що ми теж можемо. Але це не той результат, який потрібно, я прямо скажу. Конкретний результат це ті об'єкти, які завдають ударів. Це пускові установки, якраз ми говоримо, і тих систем, які є, наприклад, або конкретно криватих ракет, а це удари по Чорноморському флоту не тільки по одному фрегату і підводному човну, а комплексні удари по всій структурі Чорноморського флоту. Але це тут треба, щоб і контррозвідка, розвідка відпрацювала модель, коли флот вийде на бойовий рейд, наприклад, і в цей момент комплексно нести удари по всьому флоту, щоб там уже калібри не летіли нікуди. Ні на енергетичні об'єкти, ні на портову інфраструктуру, ні на житлові будинки українців. Оце супер. І от такі варіанти. А можливо таку операцію взагалі провести, пане Миколо? Ну, точно так же, як ми почали конкретні удари, оце тільки декілька їх було, по якраз аеродромам, стратегічним побудувальникам, які піднімають оці всі Х, 101, Х-555, Х-55, от інші ракети, які летять нам. Тоді ми знецінюємо на землі, на пунктах, скажімо, або пуску, або пуск, дислокації літаків. Отакий клас, це на порядки більше, ніж оті бензовози. Так, да, це теж важливо, але це, я прямо скажу, ну, надзвичайно навіть не тактичний, а такий, знаєте, конкретний рівень. Це шкода, да, дійсно, вона не є визначальним для військ. А саме головне, перед нанесенням цих ударів, ми не знецінюємо таким способом, наприклад, ті стратегічні або пускові об'єкти, або радіолокаційні системи, які контролюють ресурс запуску, або авіацію конкретно, Ту-95 або Ту-160, які сьогодні готуються, і там уже нові ракети на Ту-160 думають поставити 10 метрів довжиною, і відповідно збільшена потужність якраз цих ракет, які будуть летіти на 6 тисяч кілометрів. Тобто я рахую, що розвідка поряд з такими об'єктами, як Чорноморський штаб Чорноморського флоту, це дуже важливо. Пускові установки, наприклад, ракет, аеродроми, літаки,
особливо боєприпаси різних типів, логістика, яка була знищена, наприклад, біля Токмака на 75%, який поступає в Запорізькому групуванню, а 25% через Кримський-Херсонський міст. Оце треба знищувати першочергово і всі сили, засоби туди згенерувати. Паралельно може тоді вже, як ми говоримо, тактичні удари. Воно, так сказати, якби плюс до того. Але основні удари треба, щоб на ті об'єкти, які наносять сьогодні смерть людям, які наносять потужні удари по нашим, так сказати, інфраструктурним об'єктам, по містам, по столиці, зокрема, наприклад, та по Одесі, по тій же, по Львову, якщо ми говоримо, та по іншим, по Дніпру сьогодні. Оце те, що сьогодні ініціює ці агресивні атаки, це конкретні законні об'єкти на території Російської Федерації, і всі сили, засоби, розвідки, контррозвідки повинні сіяти бути туди. Пане Миколо, проте, от я, яке уточнення, чи це реально зробити таку операцію, як ви кажете, коли виходить Чорноморський флот на рейд для пуску ракет або якісь берегові комплекси, от все їх закидати ракетами, знищити його просто? У нас же ж, ну, об'єктивно, немає достатньої кількості ракет, у нас виробництво, от сьогодні, до речі, секретар РНБО Данілов визнав, що частину виробництва було перенесено, вимушено до закордону, оскільки по місцю, де збиралися українські ракети, було нанесено удар ракетно від Росії. Ну і відтак постає питання просто так, ну це якби всі вболівають за те, щоб був знищений Чорноморський флот. Та чи реально здійснити таку операцію от з огляду на ті сили, якими ми зараз володіємо, і засоби? Я рахую, в найближчій перспективі, да. От якщо ми говоримо, хорошо підготовлена, спланована операція, неочікувано для ворога, маючи вже, а я думаю, що це буде і якраз потужні вже ракетні системи іноземного виробництва, а Чорноморський флот знаходиться на території України, і ми не несемо зобов'язання, що ми не повинні наносити удари. Тому Стром Шедов, я прямо кажу, тоді відповідно Скальп, тоді Атакамс, який найближче чином ми отримаємо. Зрозуміло, я думаю, що і Тауриси підтягнуться, наші ракети, наші надводні дрони і наші повітряні дрони. Це тільки 5 сегментів, які можуть нанести удари неочікувано, але перед цим і відволікаючі удари, і диверсійні операції, прямі або відволікаючі. Це десь 8-9 сегментів, вони задіють одномоментно в секунди і в години. Отут, коли ворог не знає, що летить і звідки, і відволікається їхня ППО, ракетне ППО, які на кораблях, в різні сторони, і основний удар, як по судноремонту заводу нанесені. Оце тільки приклад маленький, але це тактичний формат, але дуже визначальний. Фрегат уже не потрібний, уже він не працює взагалі, і відповідно підводний човник, який запускає відповідно калібри, теж не здатний здійснювати операції. Так це ж локальна операція, а наскільки вона знакова. А якщо глобальна операція, точно та ж сила спеціальних операцій, які можуть висаджувати в тилах, і вони повинні висаджуватися. Від удари з флангів. У нас біля 50 тисяч людей. Спеціалісти високого класу, я сам спецназу. Знаю, сотні людей вночі знищують біля тисячі. В окопах, в надобнях і в тих зубах дракону. Отут треба комплексно. І ці удари, і удари по стратегічним об'єктам, а Хаймерси, наприклад, або інші системи на 80 кілометрів по іншим стратегічним об'єктам, які вже ближче до лінії фронту, але вони в тилах знаходяться. Це штаби, це склади, це також пускові установки, це шахеди, які запускаються. Третій формат – це, відповідно, гаубиці, які б'ють на 40-60 кілометрів. Оце вже їх багато. І це ще один вал повинно бути. І ці всі вали, як ми говоримо, а тоді ракетні системи, включаючи і бувші радянські, які задіяні, і вже ті, що отримали. Це ще один вал, який має бути. А тут уже і фронт. Тобто декілька потужних системних підходів, але одномоментно і комплексно, я підкреслюю. Це не повинно бути розброс. Там ми сьогодні штаб, а завтра там ми там якийсь спробували ще установку якусь, а там якийсь ще аеродром зачепили. Це ото, знаєте, як ото пальцями в різні сторони. Треба, щоб згенеровані всі пальці в одну сторону, або один кулак потужний. Оце буде реально. Отак треба діяти. І оці стратегічні об'єкти. Не шарпатися на чисто бензовози. Це важливо ще раз підкреслити. Я не заперечую, що їх повинні бити. Але бити, в першу чергу, по тим стратегічним об'єктам, які сьогодні носять шкоду. І саме головне, готуються нанести шкоду. Стратегічні ракетні установки, літаки, які будуть бити зимою, восени. Це Чорноморський флот. Оце те, що сьогодні буде вам направлене. І, відповідно, всі пускові установки шахедів. І система їх виробництва. Отут вже й диверсії проводити і тому подібне. Отут активна, ефективна модель діяльності розвідки, контррозвідки,
сил спеціальних операцій, якраз силових структур розвідпідрозділів і СБУ, Альфа, наприклад, і тому подібне. Оце їхні завдання. Не просто десь там закривати діри або ще якимось чином так, ну, кусати ворога, а пробувати вже переходити до системних дій. Я підкреслюю, що позитив пішов, що останній місяць-півтора ми перейшли, поступово переходимо до таких стратегічних операцій. Ще вони окремі, ще вони не масові, але я думаю, перспектива вже є.